почали реалізовувати декілька нововведень. Перше, це ми перші в Україні розпочали дублювати сигнали світлофору світлодіодною стрічкою. Це дозволяє бачити сигнали світлофору при будь-якому освітленні. Цей приклад потрапляв в деякі сайт фотографії з Дніпра, коли як наше ноу-хау там розміщені. Також світлофорні об'єкти оснащені підсвіткою на пішохідних переходах, що робить їх безпечнішими для пішоходів. Водії бачать пішоходів, пішоходи бачать, що в них знаходиться пішохід. Я вважаю, що це правильно. Ладно. Ну, мені неудобно, ну, буду соблюдати. Для лихачей воно без різниці, а для нормальних людей воно без